Триває підготовка одеського чорноморця до старту сезону першої ліги та Кубку України. Напередодні моряки посилились 4 гравцями. В Одесу перебралися 2 колишніх гравців «Карпат» – воротар Роман Підківка і півзахисник Артем Козак. 25-річний голкіпер покинув львівський клуб ще в січні. Козак – на початку липня. Також гравцями чорноморця стали захисник «Металіста» 1925 Дмитро Поспєлов і півзахисник «Оболоні» Рінар Валієв, який раніше вже виступав за моряків. Нагадаю, у минулому сезоні чорноморець фінішував на 10-му місяці в першій лізі. У стартовому турі нового чемпіонату команда Сергія Ковальця зіграє з «Авангардом».